хочу сказати багато і не знаю, чи вийде в мене вмістити це все коротко і по суті сказати. Для тих дівчаток, які пишуть мені приватні повідомлення стосовно того, що хочуть заробляти так само, як і я з дітьми на руках. Розумієте, оце все, що ви бачите, це вже результат проробленої роботи. Я роками це все збирала. Починала я з грудною дитиною на руках, старший син ходив в садочок. У мене була фактично, можна сказати, 1000 гривень в кармані. Ну, якби стартового капіталу у мене не було. І без тих знань, які в мене тоді, таких знань не було, розумієте, я наробила багато помилок. Звичайно, за роки я їх вже виправляла. Навіть якщо я вам зараз дам всю інформацію, яку я знаю, це велика трата мого часу, розумієте? Це мій час. Я зараз не готова працювати з людьми, навчати. Ви розумієте, вся інформація, яка є, вона є в інтернеті. Доступна, до речі, безкоштовна і доступна. Просто було б бажання навчитися. Перша вам порада – це вести соціальні мережі. Якщо ви хочете щось продавати, не потрібно просто баночки, скляночки виставляти, бо це продажів таких не дасть. Ви маєте вести особистий бренд, люди мають вам довіряти. Це перше. По-друге, для тих людей, які хочуть базу постачальників, це моя робота, мій час, мої сльози, оскільки не один раз я потрапляла на недобросовісних постачальників. Багато товару в мене стоїть неякісного, який я не продаю. І навіть якщо я дам вам безкоштовно базу постачальників, то й, в принципі, я її не планую продавати, базу постачальників, і ви не вмієте з ними комунікувати, ви не вмієте домовитися з ними правильно, бо ж якщо у вас нема стартового капіталу, треба вміти домовитися так, щоб давали вам під виплату, і, відповідно, потрібно вміти домовлятися за найвигіднішу ціну. Якщо я даю безкоштовно вам це, і ви не вмієте комунікувати з людьми, то, розумієте, воно вам буде ніде.